Дякую, що ви лишалися з нами. І продовжуємо «Правду» Романа Скрипіна. Зараз у нас в гостях перший заступник голови партії «Батьківщина» Олександр Турчинов. Добрий вечір. Добрий вечір. Дякую, що ви погодилися, тому що, я так розумію, були зайняті цілий тиждень на допитах. Ну, не цілий тиждень, але ж, на жаль, нам заважає дійсно працювати. І це ознака будь-якої авторитарної, тоталітарної країни. Як тільки йде політична активізація на майданах, зразу активізуються силові структури, які працюють проти опозиції, проти лідерів опозиції. Ну і ми, на жаль, примушені втрачати час на цих довгих допитах. Ні, ну я розумію, якби на сайті Wikileaks з'явилася інформація, яка там компрометує дійсно вас. Ну, ви знаєте про ці останні зливи, так? Wikileaks. Як не знаю. Я не читаю. Це ж скандали. Там йдеться про Фірташа, про Могилєвича, між іншим. Ну так, як ви, хто не такий Фірташ, Могилєвич, це давно відомо, так? Ні, ну, там йдеться, не знаєте, ну, ознайомитися після програми, не буду витрачати зараз час на ознайомлення з тим, що таке Wikileaks. Власне, а що вас викликало, я от не можу зрозуміти, про що з вами говорили? Ну, ви знаєте, кожен раз з різних питань. В той же час всі ці допити, вони свідчать про те, що пропагандистська кампанія проти нашого уряду, коли людям з телеканалів розповідали про мільярди, які втратила країна, які там не за призначенням витрачались, тощо, все це є бутафорія і блів. Ви знаєте, по жодному мільярду чомусь мені не задавали питання. І от вперше на останньому допиті почали задавати питання щодо грошей, які Україна отримала за Кіотським протоколом. І ви знаєте, я з задоволенням допоміг слідству знайти ці кошти. Вони знаходяться, як і знаходились, на спеціальному рахунку Міністерства екології. І, ви знаєте, достатньо складно слідчим виконувати замовлення, тому що дійсно їм треба з пальця висасувати якісь справи, вигадувати якісь неіснуючі проблеми. І, на жаль, можна було би про це, знаєте, там розповідати як анекдот, але ж це сумні анекдоти, тому що дійсно силові структури знову працюють проти опозиції, знову людям пробують промивати мозок, обмежуючи інформаційні можливості тих каналів, зокрема ТВ, які пробують об'єктивно аналізувати ситуацію. Ну і крім того, просто елементарно витрачається час. Знаєте, я просто, може, розпач якийсь у вас зараз? Ні, ви знаєте, розпачу нема. Насправді авторитарний режим, він же не шукає причини. Ви ж знаєте, що справжній авторитарний режим говорить як? Там була людина, а за що знайдеться? Ну, в принципі, так. І з вами б так довго авторитарний режим би не тягав би вас на допити. Ви знаєте, проблема в тому, що все ж таки їм треба обґрунтувати свої дії перед світовою громадськістю. І саме тому вони роблять шоу, запрошуючи замовлені фірми, які там займалися проблемами Моніки Лівінські. Зараз вони перекваліфікувалися на якісь аудиторські фірми, не маючи жодної ліцензії. І йдеться. Саме для цього вони роблять, знаєте, таку пургу, да, як кажуть, щоб прикрити свою нездатність просто керувати країною. В той же час, вибачте, як ви говорите, що в авторитарному режимі просто люди сидять. Так, і у нас сьогодні сидять багато людей, які перебувають або в розшуку, або знаходяться за ґратами. Візьми того ж Анатолія Макаренка, генерала, керівника митниці, який чесно працював на державу за те, що він виконав рішення розмитнив газ, і розмитнив газ в інтересах України, в інтересах власної держави. Ну, ви ж знаєте, чим це завершилося все? Що Фірташу гроші повертають, так, і газ а зараз повертають. От якраз ми маємо з вами приклад, коли на країну працювати – це є злочин, а треба працювати на Януковича, на Фірташа, на їхнє оточення. Як ви думаєте, вас довго ще будуть викликати в Генпрокуратуру? Ну, ви знаєте… Або в СБУ, я не знаю, вже заплутався. Я думаю, що, на жаль, поки цей режим буде перебувати при владі, поки ми будемо займатися політичною діяльністю, ну, мабуть, ми змушені будемо мати справу не з політичними процесами, а з силовими процесами. Тобто 5 років вас тягатимуть до Генпрокуратури? Ну, ви знаєте, я не можу виключати. Я згадую часи Леоніда Кучми. Знаєте, да, ми регулярно ходили на допити. Щодо мене так декілька разів подавали подання до Верховної Ради щодо арешту. Причому інкримінація була там захоплення слідчих ізоляторів, телецентрів, організація масових заворушень і навіть побиття керівництва якихось силових структур. В той же час, ви знаєте, сьогодні я не здивуюсь, коли вони не здатні щось вигадати щодо діяльності нашого уряду, коли вони будуть повертатись до тих самих справ, які стосувалися України без Кучми чи повстання України. Ну, дивіться, тепер вже Юлію Тимошенко до Генпрокуратури. Так. Ну, це події сьогоднішнього дня. Зараз можемо послухати, що сказала сама Тимошенко.
Я маю тільки повістку, я не маю ніяких пояснень, нічого. Я думаю, що мені все стане очевидно тільки після того, як я поспілкуюся з слідчим. Але я дуже добре знаю, і ви це добре знаєте, що Генеральна прокуратура нічого не робить без команди Януковича. Я думаю, що це його пряма команда. Допит закінчився, чи ви не зідзвонювалися? Так, допит закінчився, і людина чим завершився? Змогла вийти. Нічим. Знову ті ж самі питання, які задавали мені, зараз їх задавали Юлії Володимирівні. Тобто люди мають плечами і пояснюють, що вони виконують свої функції. А функції їм програмують, безумовно, ні в Генеральній прокуратурі, а на вулиці Банкові, де знаходиться адміністрація президента. Ну дивіться, що малювали яку схему, поки Юлію Тимошенко не почали викликати в Генпрокуратуру, коли вас почали викликати в СБУ, а тепер в Генпрокуратуру, так? Що це йде удар, фактично удар по правій руці Юлії Тимошенко. А вас називають правою рукою Тимошенко. Ну ви ж заступник партії, голови партії. Я не ображаю. Ви ж не в парламенті, правильно? В парламенті ні вас, ні Юлії Тимошенко немає, там вже інші люди мають працювати. Але справа в тому, що удари якісь кволі, як на мене, ну якби там авторитарний режим я дійсно уособлював у собі, то я б вас уже давно посадив, ну і Юлію Тимошенко теж. А ті, хто б вийшов захищати, теж би посадив. Ну бачите, зараз нашу передачу ви послухають, вас запросять працювати в Генеральну прокуратуру. Так користі мало буде насправді, тому що я посажу багато інших людей. Ні, це я жартую насправді. Ну дивіться, сказали, що для того, щоб знекровити Тимошенко, достатньо буде жертви Турчинова. Тому вас тягали до СБУ, тягають до Генпрокуратури, тепер взялися за Тимошенко. Що сьогодні відбувається в парламенті? Сьогодні, дайте слайд 22. Це портрети прекрасних людей Миколи Баграєва, Олександра Буряка, Євгена Сігала, Володимира Скубенка, Степана Глуся, Таріела Васадзе та Петра Гасюка. Ось цих людей ви сьогодні виключили з фракції. Так. Ну, не ви виключили, фракція виключила. Фракція виключила, так. Да, безумовно, я узгодив, що... За те, що ці люди сьогодні голосували за ось цей податковий кодекс, який президент відправив своїми правками в парламент, і Верховна Рада швиденько його проголосувала. Порушення регламенту, але проголосувала, тепер очевидно, що президент його підпише. Що ж ви виключили людей? Тут не треба бути вже і по вас вже гатити не треба, тому що, ну, причому тут права рука, якщо гаманців партії просто вигнали з партії, із фракції. Ви знаєте, в цих умовах, яких сьогодні змушена працювати опозиція, всі, хто не здатний перебувати в опозиції, хто шукає компроміс з владою, можна робити будь-які пояснення, що є великий бізнес, що є там люди, які отримують роботу, зарплату, і треба дбати про них. Але ж я ще раз хочу сказати, ті, хто не здатний сьогодні працювати з будь-яких причин в опозиції, ми, безумовно, змушені від цих людей відмовлятися. І виключати їх, тому що дуже відповідально і складно сьогодні працювати. І не всі це витримують. В той же час нам не потрібна, знаєте, команда, яка дуже різношерстна і яка шукає можливість пристосуватися до обставин. Ми хочемо змінювати ці обставини. Тому що, на жаль, те, що відбувається сьогодні в країні, воно стосується вже не просто окремих політиків, окремих опозиціонерів, воно стосується людей. І, до речі, що стосується податкового кодексу, да, отримана мінімальна перемога. Програма мінімум виконана. Мільйон людей, які працюють за спрощеною системою, захищені. І не тому, що Янукович вдруг прозрів і вперше прочитав податковий кодекс. Ні. Просто він перелякався. Реально перелякався тої активності, тої позиції, яка була продемонстрована на Майдані. І ви знаєте, що дуже важливо для всіх наших громадян побачити, що ця влада боїться людей. Як тільки люди починають боротися за свої права, вона зразу починає відступати. В той же час, ви знаєте, от я зараз спілкувався з людьми, які перебувають на Майдані, вони не хочуть відступати. Вони розуміють, що їх просто обдурили. Коли популістки обіцяли там підіймати зарплати, пенсії, коли обіцяли їм п'ятирічні канікули, а замість цього вони бачать, що газ збільшує ціни для людей, для того, щоб привласнити мільярди газу, там, Фірташу, іншим людям заточення президента. Вони бачать, що для того, щоб заробляти на них, сьогодні хочуть прийняти житловий кодекс, де не тільки в 10 разів збільшать пеню, від якої взагалі давно вже відмовились, а просто будуть забирати квартири. Людей взимку будуть викидати на вулицю.
І знову людям треба захищати себе. Те ж саме стосується Трудового кодексу. Коли ці олігархи, на яких сьогодні працює країна, зможуть без будь-яких профспілок, без будь-яких пояснень, знаєте, звільнити протягом півгодини будь-яку людину. Голова Верховної Ради Литвин, я так розумію, одним тому місцем... Тому є за що боротися. Одним місцем є він відчув, що взимку людей не треба викидати, тому сказав, що на 2 місяці відкладуть розгляд цих питань, кодексів. Ну, ви тобто знаєте, взимку нікого не викидатимуть, якщо викидатимуть вже навесні. Я не думаю, тому що їм стало шкода людей, що в березні можна що, в річці митись. В березні але... можна на вулиці жити, а в лютому ні. Просто вони сьогодні перелякались, реально перелякались.